У Чернігові на аеродромі Півці провели командно-штабні навчання зі спецтехнікою та гелікоптером. Рятувальники, дорожники та парамедики готуються до зими. Чи демонтують портрети Леніна та Сталіна із Новгород-Сіверської водонапірної башти та коли, міський голова Олег Бондаренко не знає. У Чернігові таксистів навчають історії та англійській, аби вони могли проводити екскурсії для іноземців. Вітаю вас! Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Дар'я Янушкевич. ДТП з травмованим, яка сталася взимку на одній з доріг області. Така основна легенда командно-штабних навчань. Їх сьогодні на аеродромі Півці у Чернігові проводив департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи облдержадміністрації. Відпрацьовували взаємодію рятувальників, працівників дорожніх служб, поліцейських, медиків та нацгвардійців під час виникнення надзвичайних ситуацій восени та взимку. Про це ЮА Чернігів розповів директор департаменту Сергій Болдарев. На місці працювала спецтехніка, з Ніжна прилетів гелікоптер ДСНС. Детальніше дивіться у сюжеті Діни Вонг. Ця дорожньо-транспортна пригода умовна. За легендою навчань, вона сталася взимку. Під'їхати до машини, яку занесло в сніг, можна лише на спецтранспорті. Витягти людину із легкової автівки неможливо, двері заблоковані. Надзвичайники зрізають дах. Усередині – травмований чоловік. Його витягають четверо рятувальників та медик. На місці оцінюють стан травмованого як тяжкий та вирішують, що чоловіка необхідно доправити до обласної лікарні. За легендою, ДТП сталося на одній із доріг області. Щоб чоловік отримав медичну допомогу якнайшвидше, викликають гелікоптер. До нього на ношах заносять травмованого. Так на Чернігівщині готуються до осінньо-зимового періоду, коли через погодні умови можливо збільшення кількості надзвичайних ситуацій на дорогах, каже директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Сергій Болдарев. Відпрацювати питання, перш за все, взаємодії між службами, правоохоронними органами, рятувальниками, підрозділами Збройних сил, Національної гвардії, екстреної медичної допомоги, волонтерами, небайдужими людьми, які можуть долучатися до надання допомоги людям в складних умовах. Відпрацьовувати взаємодію вкрай важливо, і такі навчання мають бути максимально реалістичними, каже парамедик Наталія Нос. Адже коли все відбувається насправді, часом виникають непорозуміння. Є деяка неузгодженість, підкореності служб один одному, і дуже часто в цій всій мережі страждає тільки та людина, яка опиняється в небезпечній ситуації. Рятувальники відпрацьовували умовну ДТП у зимовому спорядженні. Незручно, але тяжело в учині, легко в бою. Якщо ми будемо проводити це в зимовий період, то у нас не буде часу для виправлення помилок та врахування недоліків. Гелікоптер на навчання прилетів із Ніжина. Він використовується для поисково-спасательних операцій і перевозки больних, ранених. Це перевага нашої області, що у нас розташований аеродром Державної служби з надзвичайної ситуації, де на цілодобовому чергуванні перебувають от такі вертольоти в готовності надати допомогу людям. Зимою він експлуатується, єдине, вне умови обледенення. Тому що, як і у всіх легких вертольотів, у нього немає протиобледенительної системи. Крім ДТП, на навчаннях відпрацьовували витягання великогабаритного транспорту та розчищення доріг. Після усі гуртом вишукувалися перед спецтранспортом і підбили підсумки. Впоралися в повному обсязі. Служби взаємодії, ті, які залучені до навчань, дорожні служби, всі готові до виконання даних функцій. Діна Вонг, Євгеній Добня. Новини на Суспільному. Бориса Приходька офіційно оголосили обраним народним депутатом від 210-го округу. Такі результати виборів ЦВК сьогодні оприлюднила у газеті «Голос України». 210-й залишався єдиним округом України, в якому досі не було встановлено результата. Самовисуванця Приходька обраним нардепом Центральна виборча комісія визнала у п'ятницю. Того ж дня ЦВК позбавила повноважень всіх членів 210-ї ОВК та взяла на себе повноваження зі встановлення підсумків голосування у цьому окрузі. Причиною стало те, що окружком не подав вчасно протокол без врахування результатів голосування на дільниці в Козалецькому геріатричному пансіонаті. Недійсними ці результати визнав Чернігівський окружний суд. Шостий апеляційний адміністративний суд Києва залишив це рішення без змін.
Позов про визнання результатів недійсними подавав кандидат за 210-м округом Борис Приходько. Між ним та іншим кандидатом Сергієм Куровченком після декількох перерахунків було 98 голосів різниці на користь останнього. Перед цим ОВК провела перерахунок голосів на 33 дільницях. До перерахунку Куровченко мав на 153 голоси більше, ніж Приходько. Ми зіштовхнулися з тотальним масовим порушенням вимог закону з боку окружної виборчої комісії 210 на чолі з колишньою головою Соколовською Оксаною. Так, дійсно, був непростий шлях. Я не можу зараз сказати загальну кількість судових засідань. Я десь на 14-му вже перестав рахувати. Ми намагались отримати коментар Сергія Куровченка чи його адвоката. На дзвінки вони не відповідають. Чи демонтують портрети Леніна та Сталіна із Новгород-Сіверської водонапірної башти та коли, міський голова Олег Бондаренко не знає. Так він прокоментував рішення останньої сесії міськради, на якій більшість депутатів не проголосували за демонтаж. Це питання розглядали за поданням Менської місцевої прокуратури. Деталі в сюжеті Олексія Коцепчука. Ця водонапірна башта стоїть у центрі Новгорода-Сіверського на Базарній площі. На ній мозаїчні портрети Леніна та Сталіна. Їх вмонтували у стіну в 1943 році і мали б прибрати після прийняття закону про декомунізацію у 2015-му, каже представник Українського інституту національної пам'яті в області Сергій Будко. Під декомунізацію і Сталін, і Ленін однозначно підпадають і по всій Україні, скажімо, всі зображення прибираються і так далі. Тобто це не питання для обговорення. Вони є комуністичними символами. Друге, вони знаходяться у публічному просторі. Тобто вони на водонапорній башті, які на вулиці. Тобто це є пропаганда комуністичного режиму. Новгород-Сіверський міський голова Олег Бондаренко пояснює, чому зображення досі не демонтували. Це може пошкодити башту. Крім того, портрети привабливі для туристів. Я вважаю, що чисто з технічних причин, без ушкодження для об'єкта, для башні, неможливо демонтувати дані портрети. Жодним документам не визначено, що дані портрети є об'єктом декомунізації. Ну, скажімо так, вони притягують до себе велику кількість туристів, люди споглядають на них і, я думаю, що роблять правильні висновки щодо недопущення повторення тих чи інших подій в історії нашої країни. У серпні 2018 року Український інститут національної пам'яті звернувся до Генпрокуратури. Вимагав вилучити портрети з публічного простору. Після того прокуратура Чернігівської області розпочала кримінальне провадження за фактом пропаганди символіки комуністичного тоталітарного режиму. За поданням Менської місцевої прокуратури, питання про демонтаж винесли на останню сесію Новгород-Сіверської міської ради. З 20 присутніх депутатів 11 проголосували проти. Не потрібна сесії міської ради для вирішення такого питання, як демонтаж двох символів комуністичного режиму. Для цього потрібно, ну, максимально це рішення виконкому міської ради. Цього, на жаль, не було зроблено. Це треба було зробити давно, зняти портрети цих кривавих вождів, не вовтузитися з цим, а тим більше виконати законодавство України, яке чітко поставило, що все те, що пов'язано з епохою сталінізму, комунізму, яке було прирівняно у свій час до нацизму, воно має бути демонтовано у всіх формах, знято і ліквідовано. Це все історія, розумієте? Давайте кожну історію ту саму уничтожати. Ми в школі вчились, які говорили, до нашої ери, ну вчили ми, вчили, і це так само, це історія. Зачем це уничтожати? Це наша історія, а історію знищувати не можна. Чернігівська
обласна державна адміністрація не включила музичні зображення Леніна і Сталіна, які розміщені на водонапірній вежі міста Новгород-Сіверськ, до переліку об'єктів, які підлягають демонтажу. У зв'язку з цим прокуратурою на адресу Новгород-Сіверської міської ради направлено лист, в якому пропонувалося здійснити демонтаж цих музичних зображень. Проте за рішення депутати не проголосували. Наразі у ході розслідування кримінального провадження вирішується питання про призначення мистецтвознавчої експертизи з метою встановлення, чи є вказані мозаїчні зображення пам'ятниками або пам'ятними знаками, які підлягають демонтажу. Олексій Коцепчук, Ольга Конопацька-Плєхова, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. Щоб розуміти пасажирів, які говорять англійською, чернівські водії таксі почали вивчати її. Для них у Чернівському туристично-інформаційному центрі організували два заняття, які з власної ініціативи провела викладачка із приватної мовної школи Наталія Черевко. Вона навчала водіїв базовим фразам, які стануть у нагоді у спілкуванні з пасажирами-іноземцями. Ласкаво просимо до Чернігова, ваша решта, чи допомогти вам із багажем і тому подібне. Це другий блок майстер-класів для водіїв таксі, каже заступниця начальника управління культури та туризму міськради Катерина Литвин. Минулого місяця їх навчали розповідати про історію міста і проводити міні-екскурсії під час поїздки. Детальніше дивіться у сюжеті Діни Вонг. До Чернігівського інформаційно-туристичного центру п'ятеро водіїв таксі прийшли вчити англійську. Фірма, у якій вони працюють, поки єдина у місті, уклала із центром меморандум про співпрацю, каже заступниця начальника управління культури міської ради Катерина Литвин. За її словами, потреба у вивченні англійської є. Ми так сміялися з хлопцями, якщо з вами їдуть англійці, вони казали, ну як, ми намагаємося мовчати, тому що якщо що, то yes, no і hello. Провести заняття запропонувала директорка приватної мовної школи Наталія Черевко. Розповідає, для водіїв розробила спеціальну авторську програму. Звісно, що ми не будемо вивчати повністю структури мови, граматику і так далі, так далі. Все буде вивчатися на рівні фрази, основні слова. Наша мета, щоб люди могли зрозуміти один одного у швидкий термін. Також було розроблено невеличкий словничок, який водій може мати з собою, або, наприклад, вбити собі в мобільний телефон, для того, щоб зразу під рукою мати і не розгубитися, щось спитати, на щось відповісти. Основна фраза – це привітання. Welcome to Чернігів. Вітаємо у Чернігові. Enjoy your stay. Гарного перебування. Ну і робочі фрази. Where to? Або what's your final destination? Where can I get you to? Куди вас доставити? Куди ви прямуєте? Куди їдете? І так далі. Англійська мова сьогодні якби одна з мов по всій планеті, одна з основних мов, і тому її потрібно знати, вивчати, удосконалювати і якби для спілкування і в нашому місті з туристами, і для подальшого життя. Це мова міжнародного спілкування, її знають майже усі. Ну, хто з іноземцем приїздить, то майже всі розмовляють англійською мовою. Екскурсійна послуга безкоштовна, бонус до замовлення. Оцінити її просимо екскурсовода із 30-річним досвідом Аллу Гаркушу. Водій таксі Анатолій Романько на власний розсуд обирає два місця для відвідин. Спершу пропонує показати в'їзд у місто. Наше місто дуже стародавнє. І такого в'їзду в місто, як до нашого Чернігова славетного, немає в одному місті України. Буде вал, і, я вже повторюю, з нашими знаменитими пушками. Це дитинець його називали. На цьому місці розташовувався стародавній Чернігів. Далі Анатолій пропонує поїхати на пляж «Золотий берег». Коли приїжджають туристи, то вони дуже захоплюються тим, який у нас у городі пляж для відпочинку. За кермом Анатолій близько 30 років. Каже, ініціатива розповідати пасажирам про місто йому до вподоби. Від дороги така розмова не відволікає. Цікаво людям розповісти за наше місто. Приємно, що люди приїжджають у наше місто. І чи людей буде більше приїжджати, вони будуть приїжджати і розповідати своїм друзям. Друзі, в свою чергу, будуть приїжджати до нашого міста. Дякую вам. На все добре.
Алла Гаркуша ділиться враженнями. Є деякі нюанси, які б я хотіла б уточнити. Якщо виходити, що людина пересічна, вона просто не обтяжена зайвими знаннями з історії нашого міста, то це доволі непогано. Пляж – це один із останніх за часом здобутків Чернігова. Люди, які приїжджають до Чернігова, вони часто приїжджають з тих країв, з тих місць, де річки немає. І для них це розкіш – річка в місті. Взагалі ідея доволі непогана. Діна Вонг, Євгеній Добня, Олександр Сідько. Новини на Суспільному. Це всі новини середи. Дякую вам, що ви були разом з командою Суспільного. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті cn.suspilne.media. Завтра інформаційний ранок о 7:30 з вами розпочне наша Наталія Гоман. На цьому я з вами прощаюся і гарного вам вечора.